Сьогодні ми на Львівщині, в містечку, яке прийняло найбільшу кількість тимчасово переселених осіб. Сюди ми привезли 1400 наборів для того, щоб людям було зручно жити. Це постільна білизна, матраси, подушки, все необхідне для того, щоб зробити їх побут більш зручним. В цілому по Україні ми забезпечили вже 5 тисяч подібних комплектів і понад 50 генераторів різного типу забезпечені там, де вони найбільш потрібні. Люди втратили багато, і ми повинні їм допомагати, чим можемо. І тими генераторами, і тими постільними білизнами, і продуктами, і всім, щоб людина відчувала себе захищеною. Все це дуже важко. Просто важко, я не знаю, що ще казати, як розказати. В такому віці, наче остаться, що в тебе все було, і нічого враз не стало. Тут живуть люди, в основному ж такі, як я, в кого нема будинку зовсім. Великодимирська громада і взагалі Великодимирка – це люди, які живуть тут своєї праці. І сьогодні, коли їм дають продуктовий набір, знаєте, вони зі сльозами на очах їх беруть у руки. Раніше б вони цього не зробили, тому що в їх було все. Сьогодні вони беруть, тому що вони мають це робити. Дуже дякуємо. Дякуємо за турботу, за всяку допомогу, за увагу, за все дуже дякуємо. Ми продовжуємо разом з Національним комітетом Червоного Хреста України робити добрі справи. Ми стараємося зайти в кожну сім'ю і допомогти, чим можемо.